Покляна послухати, буде салон дарить добре. Святого мужа, пана Рудольфа. Ви зараз не гуваського послухати. Не будете послухати, так це вам буде дойдене. У горі якось ми були себестачні. Коли було тетко словецьку, так а зараз би ми могли від себестачні. Який колекотний форме. Ха-ха-ха-ха. Але поки будете лізати рік чужинцям, поки будете отрати колонію. Достані! Будете імпортувати, експортувати демократію! Забрати на худобу, обрати світа! Укажу я вам, що я вам. Те-то вам укажем. Я сам человек, который хранит свою власть. Будем так они, броня не. Ласка, дура, жалена, дружка, ласки. А пито захина сам вирос. Умирает выследний вас. Умили прокрови в голове. Умили по траву. Умили веси. Умили какой помили пито. Умили все комис. А на протрату заново не заводиться. Так будешь выгубить. Послухай. Yes.